мимо цього поля. Думаю, що це за красивий такий ячмінь? У них ячмінь росте. Оказується, це наш. Херсонська область біля Олешківських пісків. Тут росте отакий ячмінь класний. Обривки. Село Обривки. Захист ячменю був Амістар Тріо і Латус Ріа. Чисто. Дев'ятий вал теж красивий. Пігментація вона характерна? Ну, буває таке. Пігментація. Тетянова пігментація, мабуть, захищає від ультрафіолета. З верхнього боку є, а з нижнього нема. Ай, красота! І супер! Оце клас! Оцей латус працює. І Амістар Тріо. Мітлиця! Мітлиця в Херсонській області. Да, тут можна і аксіалом було поработати. Саша кличе. Цей конкурентний. Це сорт чи гібрид? Це сорт. Мощний, но легкий. Отак от должен виглядати важкий ячмінь. Два рази модус, Амістар Тріо і Латус Ріо. Отлично. Супер.